Майбутнє за вітрильниками. Так вважають шведські корабели, які будують найбільший у світі вантажний вітрильник Ocean Bird. Він завдовжки 198 метрів та 100 заввишки. Трюми майбутнього велетня зможуть вмістити до 7 тисяч автомобілів. Судно оснастять 5 спеціальними автоматизованими вітрилами зі сталі та композитів. Ocean Bird буде здатний перетнути Атлантику за 12 діб, і при цьому викине в повітря лише до 12 тонн вуглецю. Це в 10 менше, ніж традиційні морські вантажоперевізники. У компанії сподіваються спустити судно на воду вже за 4 роки.